Ми вітаємо глядачам телеканалу СТС. В ефірі інформаційна програма «Погляд». Сьогодні говоримо про осінній призов із Юрієм Полоусом, міським військовим комісаром міста Суми. Дякую, пане Юрію, що завітали до нашої студії. Розкажіть, будь ласка, як проходить цьогоріч призовна кампанія, які її особливості, які завдання, чи вдається їх виконувати? Добрий день. Призовна кампанія почалася відповідно, як прописано в законі України про військову обов'язкову військову службу, з 1 жовтня. Оповіщення призовників ми почали проводити і ще з серпня місяця. Виклик їх на медичну призовну комісію міста Суми про проведення медичних комісій, обстеження, до обстеження. Медична комісія визначає придатність до військової служби. І з 1 жовтня почала працювати і призовна комісія. Всі юнаки проходять через призовну комісію, де їм виноситься рішення про придатність до військової служби і про направлення їх служити до видів Збройних сил України. Сьогодні була проведена перша відправка. 15 юнаків з міста Суми були відправлені на обласний збірний пункт з відповідно визначених розпоряджень обласного військового комісара. І подальшому з ними буде проводитись там робота, їхнє вивчення, бесіда з старшими команд і відправка до місця постійної їх служби. В даному етапі призовники будуть направлятися до навчальних підрозділів Збройних сил України. Після того, як вони пройдуть навчання в цих навчальних підрозділах, це селище міського типу Десна, це підготовка спеціалістів для сухопутних військ Збройних сил України, то після завершення цієї підготовки вони будуть направлені до військових частин до пункту їхньої постійної дислокації. Тобто юнаки до зони антитерористичної операції, як визначив міністр оборони, начальник Генерального штабу, направлятися не будуть, які проходять військову службу на строкову військову службу. Ви сказали, що призов розпочався із 1 жовтня, але ось перша відправка на початку листопада. У чому причина ось такого проміжку у часі? Було зроблено перенос, але ми люди військові, старший начальник сказав, що зроблено перенос команди. Це було визначено начальником Генерального штабу. Так що ми виконуємо завдання. Скільки людей плануєте призвати цієї осені і на яких умовах вони будуть служити? Цієї осені для міста Суми планове завдання – це 85 чоловік. Це юнаки, яким виконалось 20 років і відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Призовна кампанія, чи підлягають призову юнаки від 20 до 27 років. Вони призиваються на строкову військову службу. Будуть проходити на території України. Якщо юнак має вищу освіту, то він буде служити рік, якщо не має вищої освіти, то буде служити півтора року. Відповідно до закону України про військову службу, військовий обов'язок і військову службу. Також на протязі останнього місяця було дуже багато внесено змін до цих законів. І буквально сьогодні президент підписав зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, де визначено, що ми маємо також призивати іноземців тільки на військову службу по контракту. А які ще були внесені зміни, які можуть бути суттєвими для сумчан, які призиваються? Там щодо внесення змін, там більше було внесено змін щодо поліпшення відношення і служби, це мобілізованих, які призивають під час мобілізації, і більш лояльні для призиву на військову службу за контрактом. Великих змін для військовослужбовців строкової служби немає. Це більше пов'язано для військовослужбовців, які призиваються під час мобілізації, які були призвані під час мобілізації. І також зміни дуже суттєві для того, щоб збільшити бажаючих. Наприклад, в місті Суми є бажаючі громадяни іншої держави, які хочуть бути призвані служити в Збройних силах України за контрактом. От сьогоднішнього дня ці люди мають право прийти в військовий комісаріат, оформити документи і бути направленими до військової частини. Чи багато таких громадян інших держав? І якщо так, про які держави йдеться? От станом на сьогодні у мене один бажаючий, він вже приходив десь неділь-дві тому, коли почув, що будуть внесені зміни. Але сьогодні тільки зміни ці були внесені. Він громадянин взагалі іншої держави, навіть не Росії.
Я так розумію, ви спілкувалися з ним особисто. Ось да. Яка у нього мотивація? Чому він вирішив іти до Збройних сил України? Ну, він уже більше 5 років проживає на території України, і він, ну, патріотично настроєний щодо бачення свого і цілком за Україну і за народ України. Ось ви спілкуєтеся багато із призивниками потенційними. Скажіть, будь ласка, як зараз настрої у наших хлопців? Адже до ось цієї ситуації складної, яка склалася в країні, навіть було таке, що декілька чоловік претендували на одне місце у контрактній службі, то зараз, мені здається, дещо ситуація змінилася, чи я помиляюся? Ну, якщо балакати відношення про військову службу по контракту, ви розумієте, це людина осознано йде на службу, і вона розуміє, що за це її повинні платити визначену суму грошей, яка буде задовольняти її потреби в цивільному житті. Тобто вона йде як на працю, да, як на завод, і любий там працюючий на заводі. А військова служба, строкова військова служба, вона якби відповідно до закону України, Конституції України, да, вона обов'язкова для всіх чоловіків. Але тут по контракту він йде добровільно. Бажає чи не бажає, він вибирає собі місто служби, місце служби вибирає, вид Збройних сил, ну, може навіть вибрати і підрозділ, який він хоче. Ну, працевлаштовується на роботу. Да, він йде до командира, проводиться бесіда, проводяться певні заходи з ним, вивчення, медична комісія, і йому дають добро, що командир його бере. А строкова військова служба – це якби для забезпечення, ви знаєте, що зараз більшість військових частин не знаходяться в місті постійної дислокації, да? Вони знаходяться виведені в польові лагеря, знаходяться в зоні АТО, але ж є структура, інфраструктура військових містечок, яких треба трошки утримати, да? І для цього треба деякі людський потенціал. Тому строковики будуть знаходитися в пунктах постійної дислокації, забезпечувати охорону та оборону цих військових містечок, які майже залишилися без регулярних військ, регулярних частин. Ну, як чи є ентузіазм у строковиків, чи все ж таки намагаються відкосити, чи якось уникнути? На це питання, розумієте, та людина, яка бачить себе десь в перспективі, то вона йде з бажанням служити. От сьогодні було 3 призивника, там деякі були складності по медичній комісії, то вони своїм, так сказати, ініціативою доказали лікарю, що вони можуть проходити і служити, що це якби невеличка там помилка, не помилка, а якийсь опечатка, що він от здоровий, він от хоче служити. Ну, процентів 30 юнаків, які є на обліку, бажають служити. Вони осознанно йдуть, да? Процентів 30 – це юнаки, які кажуть, ну, якщо забирають, значить я піду. Якщо не забирають, значить я не піду. От таке ставлення. Тобто вони не бачать надобності подальшому, ну, військової служби. А от процентів 30, які приходять, і вони осознанно кажуть, мені треба військова служба. А далі я потім буду дивитися, ну, життя покаже. Чи залишусь на контракт. До речі, після проходження, зараз можна заключати контракт, да, відслуживши 3 місяці на військовій службі, на строковій військовій службі, якщо ти маєш заключити контракт з командиром військової частини і продовжувати вже служити і отримувати грошове забезпечення як військовослужбовець, ну, згідно чинного законодавства там, і розрахунків, ну, в залежності від посади, на якій ти будеш проходити військову службу за контракт. Кілька місяців тому у нашому ефірі був сюжет про те, що призовник категорично не хотів приймати повістку. Кілька разів, я так розумію, він проходив до військкомату і йшов ні з чим. Чи багато таких призовників, які категорично не хочуть служити і приховуються від цієї місії? Таких по місту Суми призовників не дуже багато, але багато. Але щодо цього призовника, про якого ви сказали, то персонально проти нього вже знаходиться кримінальна справа і проводяться розслідування органами МВС в місті Суми. Це одиничний випадок, чи вже кілька таких справ заведено? Тобто, які покарання, які наслідки для тих людей, які цілеспрямовано ось відмовляються від служби? На даний момент це поки що один призовник, проти якого є факти, є, так сказати, ті дії, його протидії чинну законодавству і неявка по бойовій повістці на відправку, хоча він за станом здоров'я був придатний, пройшов медичну комісію. От по цьому факту зараз реально проводиться розслідування. Чекаємо результатів передання до суду і рішення суду. Ну, це такий одиничний, безпрецедентний поки що випадок, так? Такий, що, як кажу, що є та необхідна кількість фактів, що органи внутрішніх справ
за моїм поданням відкрили кримінальне провадження. Усі призовники проходять медичну комісію. За результатами медкомісії, чи багато на цьому етапі людей, ну, якби відсортовують цілі служби? Ну, як, всі призовники обов'язково проходять медичну комісію, вони проходять обстеження до обстеження по 8 спеціалістам. Дивлячись на ту ситуацію, я можу сказати, що із 100 чоловік, 60 чоловік непридатних за станом здоров'я для служби Збройних сил України. Непридатних, 60%, а може навіть і більше. За станом здоров'я. Тобто є наказ міністра оборони, по якому визначається степінь захворювання, да, і її тобто, цим захворюванням придатність призовника до служби. То майже та більше 60% чоловік, юнаків віком від 20 до 27 років за станом здоров'я непридатні до служби на строку військову службу. Отака от ситуація, що касається медичної. Це погіршується здоров'я, чи зростають критерії для того, щоб йти на службу? Перш за все, це були і підвищені критерії цим наказом міністра оборони 2006 року. Ну і, напевно, і погіршується і здоров'я юнаків нашої держави, нашого міста. Ось нам відомі такі випадки, коли повістки приносять і інвалідам, і тим людям, які вже ну, давно мають білий квиток і аж ніяк не можуть служити. І що вони кажуть, що це перепона довести медичні комісії, що все ж таки у них є протипоказання до служби, так щодо, би мовити. Які мають білий, як ви кажете, квиток, це військовослужбовці, які були за станом здоров'я передані в запас. Але вони являються військовослужбовцями і знаходяться на обліку військкоматі як військовослужбовці запасу. І в наказі міністра оборони визначено, що через кожні 5 років проводиться їхнє медичне свідчення. Тому ми її визиваємо. І коли не було мобілізації, коли не було, так сказати, війни, то ніхто їх не займав, і не чіпав, і не трогав. Але тепер, коли ситуація, що треба поповнювати ресурси і робити ротацію мобілізовані, проводяться черги мобілізації, тому ті, які мають як звані білі квитки, вони викликаються для переосвідчення. Тому що процентів 30 із цих людей от після проходження медичної комісії і визнаються придатними. Зрозуміло. Яка зараз ситуація із мобілізацією? Я розумію, що попередня хвиля вже закінчилася, нова, маємо надію, що не розпочнеться. Чи є бійці, які ще воюють і мають бути демобілізовані? Ось як зараз із цим? Ну, ті військовослужбовці, які були призвані під час мобілізації 5-6 черги, вони ще знаходяться, тому що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, срок служби в них від року до півтора року. Тобто вони ще не повернулися, але частина вже, які були призвані перша, друга і третя черги мобілізації, ці всі юнаки звільнилися і знаходяться вже в місті Суми. Крім тих, хто залишився на військовій службі, заключив контракти на особливий період і продовжують знаходитися у військових частинах. Десь процентів 10-15 залишилися, можна сказати, воювати. Зрозуміло. Ось. Ви ж розумієте, людина працювала, вона зараз отримує і грошове забезпечення на підприємстві, середню зарплату отримує, і отримує грошове забезпечення і подвійну зарплату в зоні АТО. Видно, якийсь є стимул для людини. І вони залишаються на контракт. І тим паче, що внесені зміни, є людина, яка була призвана по мобілізації і залишилась на військову службу за контрактом, одноразова грошова винагорода в розмірі майже 9 тисяч гривень виплачується, якщо людина розумієте, да? Не звільняється, не демобілізується, а переход на контракт, виплачується грошова нагорода 9 тисяч гривень, і далі він отримує заробітну платню як військовослужбовець за контрактом. Дякую, Юрію Васильовичу, за цікаву і змістовну розмову. Це була програма «Погляд на СТС». Не перемикайте, маємо для вас ще багато цікавого.